Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів. І сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих лотів, проданих на сайті Віоліті у першому півріччі 2022 року. Розпочинаємо із комплекту нагород. Власник цих нагород – командир інженерно-дорожньої роти саперного полку Мощанець Григорій Микитович, який отримав їх, захищаючи народ України від німецьких нацистів. В комплект входять дві медалі за бойові заслуги та орден слави 3-го ступеню, який, до речі, і викликав інтерес до лоту. Орден цей ранній та рідкісний, номер його 715. Це так звана бортова слава, яка відрізняється наявністю по периметру зірки на реверсі бортика. Комплект нагород був куплений за 208 тисяч гривень або ж 5940 доларів. Дев'яте місце за орденом Леніна. Орден Леніна – найвища державна нагорода в СРСР. Вона була затверджена 6 квітня 1930 року. За 60 років було зроблено 431 418 нагороджень. Цей орден досить ранній. Номер його – 1966. Нагорода виготовлена із золота та прикрашена червоною емаллю. А барельєф вождя пролетаріата та засновника першого концентраційного табору в СРСР тут срібний. Орден Леніна був куплений за 210 тисяч гривень або ж 6 тисяч доларів. На восьмому місці розташувався набір орденів Трудової Слави. Орден Трудової Слави – державна нагорода СРСР, заснована в 1974 році. Орденом нагороджувалися робітники і майстри промисловості, транспорту, будівництва, колгоспники, а також працівники невиробничої сфери за самовіддану і високопродуктивну довголітню працю на одному підприємстві, установі, організації, колгоспі або ж радгоспі. На 1 січня 92-го року орденом Трудової Слави 3-го ступеню було нагороджено понад 600 тисяч осіб, 2-го ступеню – понад 40 тисяч, 1-го – лише 983 особи. Цікаво, що першими нагородженими орденами Трудової Слави були робітники заводу «Азовсталь», який повністю знищила фашистська Російська Федерація. Комплект орденів Трудової Слави – купили за 240 тисяч гривень або ж 6860 доларів. Сьому сходинку посів Георгіївський хрест. Відзнака військового ордена Святого Георгія або Георгіївський хрест – знак російської імператорської армії. Відзнака ордена Святого Георгія була вищою винагородою для солдатів і унтерофіцерів. Видавали її з 1807 по 1917 роки за видатну хоробрість, виявлену в бою проти ворога. Нагорода складалась з 4 ступенів – перший та другий. Другий виготовлялися із золота, третій та четвертий – із срібла. Представлений на торгах хрест 1-го ступеню, номер його – 1429. Георгіївський хрест був куплений за 280 тисяч гривень або ж 8 тисяч доларів. Шосте місце за старовинним самоваром. Предмету, представленому на Віоліті, понад 100 років. Цей самовар виготовлений відомою фабрикою Фраже, фірмою, заснованою у Варшаві у 1824 році. Фраже спеціалізувалися на недорогих, але гарних столових предметах, посуді та інших кухонних речах. В основному вони виготовлялися з міді з наступним серебрінням. В майбутньому назва Фраже стала загальною. І сьогодні використовуються як позначення столових приладів у різній комплектації. Старовинний самовар був куплений за 280 тисяч 778 гривень або ж 8 тисяч 22 долара. На п'ятому місці розташувався Ауреус Каріна. Марк Аврелій Карін – римський імператор у 283-5 роках. Він був старшим сином Кара, проголошеного імператором у 282 році. Через рік –
Кар помер. Влада дісталася двом братам – Каріну та Нумеріану. Але останній, знову ж таки, через рік помирає за загадкових обставин. Карін отримує абсолютну владу, але знову через рік і він був вбитий. Каріна вбив солдат, який застав імператора у ліжку зі своєю дружиною. Ауреус Каріна придбали за 285 тисяч гривень або ж 8 тисяч 150 доларів. Четверту сходинку посів Ауреус Валеріана I. Публій Аврелій Ліциній Валерій – римський імператор у 253-260 роках. Валеріан був єдиним римським імператором, який потрапив у полон на війні і помер там. Причому смерть його була жахливою. Протягом кількох років Валеріан служив лавкою для персидського царя Шапура I, коли той підіймався на коня. Не в силах терпіти такі незручності, Валеріан запропонував за себе викуп у вигляді кількох тисяч золотих ауреусів. Шапур у відповідь наказав залити йому в горлянку розплавлене золото, набити його у пудало соломою і виставити на загальний огляд. Ауреус Валеріана I придбали за 415 тисяч гривень або ж 11 тисяч 860 доларів. Відкриває трійку найдорожчих лотів новий завіт. А дізнатися нам про нього допоможе відео від рекламної агенції Ad Agency. Шановні колекціонери, вперше в історії незалежної України Віоліті має честь представити на відкриті торги першодрук Івана Федорова «Новий завіт з псалтирем», виданий в Острозі в 1580 році. Видання є надзвичайною рідкістю. Це перший друкований в Україні псалтир та новий завіт. Він має велику мистецьку, історичну, культурну цінність як національна пам'ятка вітчизняного книгодрукування. В Україні зафіксовано лише 15 примірників, майже вдвічі менше в порівнянні з 27 примірниками видання львівського апостола 1574 року, один з яких пішов з молотка на аукціоні Сотбіс 11 червня 2007 року в Лондоні за 380 тисяч доларів США. Острозька друкарня була заснована близько 1578 року, а Іван Федоров був запрошений в якості друкаря. Підготовлене ним малоформатне видання Нового Завіту з псалтирем, набране спеціально відлитим дрібним шрифтом, яким в Острозькій Біблії надруковано примітки. Воно призначалось для церкви, школи й домашнього вжитку. Книга надрукована на високому поліграфічному рівні, гарно оздоблена і добре збереглась. Барокові сюжетні заставки та кінцівки, ініціали виконані професійно і гармонійно поєднані. Блок книги перешивався, аркуші книги обрізані та реставрувалися орієнтовно в 19 столітті. Наукова атрибуція в музеї книги та друкарства проводилась шляхом посторінкової звірки з примірником цього видання з Національної бібліотеки імені Вернадського. Отже, новий завіт 1580 року видання придбали за 420 тисяч гривень або ж 12 тисяч доларів. Друге місце у топі найдорожчих лотів першого півріччя за Ауреусом Караузія. А це рекламне відео, виготовлене на замовлення продавця. Віоліті, безспорний лідер ринка античних монет, с гордостью представляет вам монету из числа тех, которые являются национальным достоянием Великобритании. Это Ауреус Караузия, узурпатора и впоследствии независимого правителя Римской Британии и Северной Галлии. Служил командующим флотом в Северном море под началом одного из тетрархов Максимиана. Поднял мятеж, захватив в 286-287 годах Британию и часть Северной Галлии и провозгласил себя императором. Отбил нападение пиктов на вал Адриана, успешно отражал атаки центральных римских властей, пока один из тетрархов Констанций Хлор не нанес ему поражение. Караузий был убит Алектом, одним из своих командиров, который ненадолго узурпировал власть и погиб в войне с Констанцием Хлором.
Период правления Караузия и Алекта историки обозначают как Британская мятежная империя, видя в ней предшественника английского государства средних веков и нового времени. Отже, Ауреус Караузія був придбаний за 800 тисяч гривень або ж 22 тисячі 860 доларів. Ну а найдорожчим лотом, проданим у першому півріччі 2022 року на сайті Віоліті, став дукат 1614 року. Монета ця була викарбувана за часів правління короля польського та великого князя литовського Сигізмунда III Вази. Вона була виготовлена монетним двором Гданська і вважається досить рідкісною. У каталозі монет Речі Посполитої дукат має примітку R5, а це означає, що відомо лише біля сотні подібних монет. Він виготовлений із золота, важить близько 3,5 грамів і знаходиться в чудовому колекційному стані. Дукат Сигізмунда Вази придбали за 837 тисяч 655 гривень або ж 23 тисячі 940 доларів. Що ж, таким було перше півріччя 22-го. А для того, щоб не пропустити найдорожчі лоти року, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок. Слава Збройним силам України і смерть клятим окупантам!